Підготовка до Дня Європи вийшла на фінішну пряму. І аби остаточно узгодити усе до дрібниць, сьогодні у місті провели виїзне засідання оргкомітету, в роботі якого взяли участь представники обласного керівництва. Розглядаємо локації, зараз обговорюємо, уточнюємо маршрути, де будуть розташовуватися палатки міст, районів, де будуть у нас Донецькі куркулі, де у нас буде презентація, локації, куди будуть прибувати гості, де бо дуже велика організаційна робота, бо за фасадом цього свята, щоб ви розуміли, ми вже 2 місяці працюємо над тим, як зробити, щоб людям було комфортно. Після кількох годин засідання у кабінеті комісія вийшла на огляд території, на якій проходитиме святкування Дня Європи. Розпочали із площі Шибанкова. Кілька разів учасники свята потренувались розгортати прапор Євросоюзу. Потім делегація пройшлася по прилеглим дворам, а також по всім вулицям та провулкам довкола площі. Всюди посилено працюють комунальні служби. Ежедневно работает порядка 300 человек, убираются все части города, производится покраска металлоконструкций, асфальтирование, побелка, покос травы. Все коммунальные службы на сегодняшний день работают в напряженном ритме, чтобы своевременно к 19 мая подготовить город к празднованию. Як зазначив Дмитро Гордієнко, окрему увагу приділили квітковому оздобленню. Спочатку тижня на площі висадили сотні петуній. Щодо святкової програми, то вона планується досить різноманітною та насиченою. У складі делегації з 28 міст та районів Донеччини до нас в гості приїдуть кілька тисяч гостей. Приглашением официальных делегаций занималась облгосадминистрация, параллельно эту работу вел и городской совет Покровский. Мы ожидаем гостей из посольств, из международных организаций, из всех городов и районов нашей Донецкой области. Я хочу пригласить всех жителей города Покровска и Мирнограда и близлежащих населенных пунктов посетить этот праздник, который пройдет на очень высоком уровне. Розпочнеться свято об 11 годині зі збору учасників та гостей заходу на перехресті вулиць Колосова та проспекту Шахтобудівельників. О 11:30 колона пройде до площі Шибанкова, де відбудеться офіційне відкриття заходу. У перші дня розпочнеться євроквест для молоді. У центрі міста працюватимуть торгівельні павільйони, виставки, майстер-класи та фотозони. Закінчиться святкування концертом Олега Скрипки.